Депутати облради продовжують бойкотувати засідання комісії. Сьогодні спікер обласного парламенту запросив членів 5 обговорити кадрові питання. Не склалось. В достатній кількості прийшли тільки культурники. Визначитись із 4 претендентами на одну посаду. Серед тих, хто хоче керувати художнім музеєм, і нині діючий директор Ілля Безбах. Представляючи його кандидатуру, очільниця обласного департаменту культури Марія Скрипник, окрім досягнень, згадала і проколи засновника музею. В цьому році були заплановані кошти на те, щоб здійснити ремонт фасаду художнього музею і те, щоб здійснити ремонт тих приміщень, де зберігаються фонди музею. На превеликий жаль, на сьогоднішній день ці кошти, я вважаю, витрачені. Ну, ми ще будемо перевіряти остаточний варіант, але кошти витрачені на покрівлю гаража. Подібні звинувачення Ілля Безбах ніяк не прокоментував, але зазначив, обласна культура вже кілька років підряд намагається представити його як поганого керівника. У 2013 році писалося зауваження та конкретні позиції управління культури і туризму обладміністрації щодо виконання посадовим Ілля Васильович не виконує. У 2014 році теж сама фраза. Значить, це говорить про одне єдине, що це якісь надумані речі. Це слухання знов показує деяку слабину, юридичну непідготовленість. Обговорення, яке це більш переходить на емоції. У нас немає зараз оцінки роботи пана Безбаха саме з юридичної і правової. Не було створено комісії, яка б змогла належно оцінити активи художнього музею. Обговорення кандидатури директора музею депутатською комісією плавно перейшло на доцільність існування департаменту культури. Поки звучить слово «війна», управління культури закрите, побачите, через півроку ми їх визвемо на роботу, і нічого не зміниться, бо Вінницька область, якщо потрібно звітувати, вона найкраща. Включились в роботу депутатської комісії і активісти, мовляв, теж знають, як розрулити культурне питання. Скажіть, будь ласка, який туристичний наплив в цей музей? Він музей заради музею? Кому він потрібний? Вийдіть в місто, зніміть очки і спитайтесь людей, скільки людей знає, що в нас в місті є художній музей. Простих людей. Зрештою, ні до чого депутати не домовились. Жодної кандидатури на посаду директора художнього музею так і не затвердили. Це питання залишили на позачергову сесію. Її планують провести 27 листопада. Щоправда, попередня спроба зібрати обранців на кадрове засідання провалилось. Вадим Позатуєв, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».